Невідомий водій «Шевроле» протаранив натовп людей, які мітингували на вулиці Дальницькій. Місцеві влаштували протест на пішохідному переході, блокуючи рух транспорту через вимкнення комунікації у будинку за зазначену адресою, намагаючись привернути увагу влади. Після зіткнення правопорушник продовжив рух. Крім цього, кілька метрів він протягнув на кузові одну з протестувальниць. Правоохоронці затримали 23-річного водія. Під час огляду машини виявили зовнішні ушкодження лобового скла і капота. Наразі 29-річна постраждала госпіталізована.